Це пані Наталія. Її батько героїчно загинув на полі бою, захищаючи незалежність батьківщини. У згадку про батька донька принесла до музею війни речі його особистого вжитку на фронті. Приїхали вшанувати свого батька. Він служив в прикордонній службі. Дуже вдячна, що батькові побратими і там, де він служив, вшановують пам'ять, не забувають. Це дуже важливо для сім'ї, для родини. Я думаю, що в майбутньому наші діти, онуки можуть приходити і бачити, які героїчні ці люди були, які великі вчинки вони робили, як захищали нас і поклали дуже велику ціну, поклали своє життя. Є рюкзак, аптечка, є чашка, ложка, батька. Одяг є безпосередньо. Це ті речі, які нам передали з передової, коли уже батько загинув. З нагоди Дня захисників і захисниць України у Мукачівському замку Паланок відкрили музей війни. Головна мета створення музею – вшанувати пам'ять українців, які віддали власні життя за світле майбутнє України. Насправді розпочалася робота по створенню взагалі експозиції, яка буде присвячена саме війні, ще у 2016 році, коли ми відкривали невеличку експозицію, а саме АТО. Зараз над цією експозицією ми попросили долучитися 128 бригаду, 27-й прикордонний загін, 3-ю штурмову бригаду, а також наш колега, який займався саме створенням цієї експозиції, і тривало це приблизно рік. Тобто від ідеї створення великого музею тривало приблизно рік. Історія музею розповідає про події від початку війни на сході України до сьогодні. З самого початку планувалося створити для наших хлопців, які воюють на східних ділянках наших кордонів з ворогом, також для сімей, для родин загиблих пам'ятку для них, яке буде продовж життя накопичуватися в цьому музеї. Хотілося б сказати, що роки спливатимуть. І завдяки таким музеям майбутнє покоління українцям, вони будуть дізнаватися про ціну нашої незалежності. У трьох музейних залах представлені речі та бойові трофеї захисників – Мукачівського прикордонного загону, 128-ї та 3-ї окремої штурмових бригад. Зброя, військовий одяг бійців, шеврони, бойові прапори, а також понад 700 фотографій. Насправді дуже багато, на жаль, наших хлопців саме з Мукачівської територіальної громади, які загинули на війні. В першу чергу була ідея створення саме такої експозиції, це як шана та повага цим хлопцям, які, на жаль, загинули за незалежність нашої України. Далі, коли ми почали формувати вже експозицію, до нас долучилися підрозділи, і вони допомогли деякими експонатами. Створював унікальні стінописи в експозиційних залах прикордонник 27-го загону Ярослав Романюк. Зроблені за десь період 3-4 місяці. Ми з підполковником Романом Миколайовичем Павловським ми їх обговорювали, я робив ескізи, малював, потім їх затверджували. І коли вони вже, як то кажуть, були довершені, я їх переносив на стіну. Важливо не забувати про тих, хто, незважаючи на страх, щодня виборює право на незалежність нашої держави. Чому важливі такі місця? Тому що ми позиціонуємо себе як бригаду з цінностями, бригаду з ідеєю, і основною ідеєю є ідея українського націоналізму в нас. Якщо коротко про неї розповісти, її можна вмістити в вислів Тараса Григоровича Шевченка: «І мертвим, і живим, і ненародженим». Тобто надихатися чином борців минулого, продовжувати їхню боротьбу зараз. І найголовніше, для чого це робити? Для того, що після нас прийдуть нові українці, прийдуть наші діти, наші внуки і продовжать так чи інакше те, чим ми займалися.
Експозиції відвідали військові, рідні та близькі героїв, представники військових частин, громадські організації, мукачівська молодь та школярі. Знаєте, коли тут знаходишся в музеї, коли шанують пам'ять загиблих бійців, то тут не хочеться взагалі говорити. Тут мовчиш і думаєш, це ж цвіт нації. І тільки віра, що вони за щось загинули, щоб ми відчували, відчували покоління, яке йде за нами. Що є віра, що їх смерть, вона не напрасна. Музей війни працюватиме за графіком роботи замку. Таким чином, музей має можливість здійснити всю ту велику роботу, яка покладається на нього, як на інституцію збереження й пропаганди української ідеї. Нехай він стане місцем вшанування пам'яті всіх тих, хто безстрашно поклав своє життя заради нашого світлого майбутнього у незалежній Україні.